Розслідування справи проти керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького займеться Служба безпеки України. Про це повідомив директор НАБУ Артем Ситник. За його словами, коли інформація про розслідування щодо Холодницького стала публічною, була створена слідча група Генеральної прокуратури, до якої входили детективи НАБУ. Проте зараз, як зазначив Ситник, їх звідти викинули. Як повідомлялося, 26 липня кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів після розгляду справи щодо звільнення Холодницького вирішила не звільняти його. Глава САП отримав тільки догану.